Організаторка борделю працівниць підбирала ретельно. Інтим-послуги надавали молоді дівчата, у яких фінанси співали романси. Їх зазвичай вербували телефоном. В одному із місцевих видань жінка розміщувала оголошення із натяком. Дана громадянка безпосередньо підбирала осіб жіночої статі, надаючи в газету міста Хмельницького оголошення з натяком на надання сексуальних послуг бажаючим особам. При зустрічі з даними особами жіночої статі, дана особа роз'яснювала їм умови роботи повіями, замовлення від осіб, які бажали скористатися послугами повій, дана громадянка приймала сама особисто, для чого використовувала свій мобільний телефон. От. В рубриці даних газет вона дала ці оголошення. В період часу з лютого по березень 2012 року дана громадянка таким шляхом підшукала мешканок міста Хмельницького в загальній кількості 4 особи. Із повіями організаторка такого бізнесу працювала, так би мовити, у правовому полі. Це для правильної організації робочого процесу навіть укладала угоди, щоправда, усні. Відповідно до трудового договору дівчата сплачували своїй шефині данину. Із 350 зароблених за годину гривень вона забирала 150. З даними особами вона уклала усну домовленість про надання бажаючим особам оплатних сексуальних послуг за місцями замовлень, тобто зайнятися проституцією. При цьому вона вирішувала, хто саме з повій іде, за яких умов буде обслуговувати клієнтів. Розрахунок в сумі 350 гривень за одну годину, з яких 150 гривень повії мала надавати їй, а решту грошей в сумі 200 гривень повії мала залишати собі. Місце зустрічі жінками легкої поведінки зазвичай обирав замовник. Як правило, це були сауни та готелі обласного центру. Рознарядка надходила дівчатам теж у телефонному режимі. Для чіткої організації своїх дій вона контролювала їх за допомогою власного мобільного телефону. Для швидкого переміщення по місту Хмельницькому дана громадянка використовувала легкові автомобілі різних служб таксі міста Хмельницького. Наразі проти жінки, яку підозрюють у сутенерстві, порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. За сутенерство їй світить від 4 до 7 років позбавлення волі.